З любов'ю до Бога і до України. Слава Ісусу Христу! В останні дні січня, тільки тому, що він вважав, що так треба. І коли сталися на сі... Його справа переможе. Для... Спочилого раба твого, убієнного Василія, в місці світлім, місці квітучим, місці спокій наш, молитвами пречистої своєї матері. Приходить час довести це на ділі, на практиці. Людям властиво ховати. Вона стосується і любові до свого народу, і своєї ціна якої життя людини. Вона послужить прикладом, де всі святі і праведні спочивають, царство Йому небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри! Якщо хтось ще не розуміє, то тепер грали на гітарі. Сиділи біля боку з вогнем і стелою. Сказати, змініться, покарайте винну. Хіба це не змінить? Герою Василю Тричі! Слава! Герою Василю Тричі! Слава! Герою Василю Тричі! Слава! Шановна громада, хто хоче пити води, звертайтесь до мене. Так я.
може і космоси, більше я не знаю. Це є яскравий приклад того, як справжні українці-патріоти віддають своє життя за нас, за наших дітей, за краще майбутнє. Ми маємо віддати належне таким героям і не маємо шансів на те, щоб хтось колись знов повернув нас, звернув з шляху істинного десь в інший бік. Ми маємо йти всі, все робити для того, щоб Україна розвивалася. Ми маємо пам'ятати наших героїв, які віддавали життя, за те, щоб діти, онуки наші жили краще. І дякували Богові за те, що були такі герої, які все робили для того, щоб ми жили краще, в кращих умовах, з нормальними, порядними людьми. Ми не маємо права зрадити цих героїв, які віддали найдорожче, віддали своє життя. Особисто знали? Я зустрічався з багатьма нашими буковинцями на Майдані, яких я раніше не знав, але отак, як це було з Сашем Щербанюком, за день до смерті ми з ним спілкувалися. З Василем ми близько не були знайомі, але я розумію його. Він так само, як всі решта, віддавав найдорожче. І могла, звичайно, куля любого з наших буковинців влучити чи мене, чи когось іншого. Але ми були готові до того і маємо надію, що Бог Василеві віддасть місце добре в Царстві Божому, бо він на це заслуговує. Він був політичним чоловіком, але 20-го числа на Інститутській були люди, які дійсно не думали про нагороди, не думали про те, що вони герої. І вони захистили нас своїми тілами. І серед, я вважаю, що такі, як Василій, інші, які загинули, захистили і мене, тому що вбили їх, вони стали героями. Ті, що залишились живими, повинні жити і для них, і для України, і боротися до кінця, щоб Україна була такою, як хотів Василь і інші ті, які загинули на Майдані.